Є один індикатор, який тобі може показати, коли точно варто купляти крипту, альткоїни, біткоїни на споті, щоб точно заробити. У цьому відео ми проговоримо про правильні місця купівлі альткоїнів та взагалі криптовалюти, тому що від цього дуже сильно залежить, чи ти в принципі заробиш чи ні. Хочу просто вам показати, як я заробив завдяки тому індикаторі на ефірі біля 20 тисяч, коли ефір дійшов до дуже сильної зони. Я відкрив угоди. Я, звісно, що там торгував на фьючах, але це можна робити так само і на споті, і получився дуже класний прибуток. Тобто ця вся ситуація була, коли ціна ефіра дійшла до ось цієї зони, і вже коли відбувся саме зон, тоді я на фьючах зайшов, і я якраз забрав весь оцей рух від 1600 до 2600. Звісно, що ефір, як ви бачите, після того ще більше росте, але що ж таке це за індикатор, як його використовувати? Перед тим, як я поділюся назвою цього індикатора, хочу сказати, що ми для вас підготували PDF-ку, які зібрали всі наші секрети по тому, як купувати, як продавати альткоїни, щоб ви на цьому заробляли. Що потрібно зробити? Зайдіть в описі, буде посилання, залиште заявку, і ми поділимося цією інструкцією з вами безкоштовно. Посилання в описі. Назва цього індикатора VWAP. З англійської це називається Volume Weighted Average Price. Тобто це є середньозважена ціна по об'єму. Давайте вам коротко поясню взагалі, що цей VWAP означає і якими даними він нам показує. Тобто перевага цього індикатору, що він по факту показує вам розподіл об'єму в часі. Тобто це навіть не індикатор, це просто дані, просто вони під певним кутом. І щоб ви розуміли, що таке VWAP, от я вам показую якраз дві ось ці таблички. Тобто, бачите, оце від нулика, оця сама циферка, це є самий VWAP. Тобто він показує середню ціну. І є ще от такі от штучки, бачите, мінус 0,5, 0,5, 1 і 1. Це називаються девіації. Чому фішка ось цих девіацій? Що вони вам показують розподіл об'єму. І отут ще, от бачите, верхня картинка. Тобто від мінус першої до першої девіації проторговано 68% об'єму. Тобто, якщо ціна виходить за ці межі, це зазвичай називається аномалією. А від мінус другої до другої взагалі проторговано 95% об'єму. І тобто, коли ціна виходить за другу девіацію, ймовірність цього руху всього лише 5%. І відповідно, коли ви біля цих місць відкриваєте угоди, от чисто математично у вас найкраща ймовірність. Це відповідно і відбулося з нашим любим ефіром. Як ви бачите, він підійшов до першої девіації. Останній раз він був нижче першої девіації, якщо ви подивитесь, це аж було в 22-му році, коли відбувся, тоді піднімали відсоткові ставки, тоді біткоін взагалі впав до 16, скам FTX і тому подібне. Тобто останній раз ціна була там аж той період часу. І як ви бачите, ціна підійшла до цієї зони, і якщо цей актив, він фундаментально сильний, це тоді, коли ви його купуєте. Є пару важливих нюансів, як це можна використати. Давайте ми їх зараз розберемо, а ви поставите лайк, підпишитесь і підете підпишіться в наш телеграм, тому що багато корисних матеріалів ділимось там безкоштовно. Перше, цей індикатор буде працювати, якщо є хоча б рік статистики, а краще ще більше, тому що будуть періоди, коли монетку будуть просто лити. Я покажу приклад. Наступне, важливо дивитися дані на споті і на чим об'ємніші монетці. Тобто, чим більші дані, тим краще, тому що він побудований по об'ємах. Бо, наприклад, та сама монетка, той самий біткоін, він є там на Binance, Bybit, BitGate і тих ще бірж купа. Треба завжди дивитися на найоб'ємніших біржах. Ну і третє, питання, які девіації використовувати. Якщо це є толкові монетки, такі як ефір, біткоін, Solana, то нижче першої девіації це є преміальна зона. Якщо монетки такі, як Arbitrum, OPEC і тому подібне, то може бути таке, що треба дивитися нижче 1,5, нижче двойки. Ну, давайте йдемо до прикладів. Давайте розбирати приклади. От вам приклад монетки. SUI, дуже гарна, сильна, фундаментальна монетка. І що ми бачимо по SUI? Ви, якщо подивитесь, ціна була в боковику 464 дня, перед тим, як ціна знову опустилася нижче першої девіації. Бачите, що я кажу, потрібно більше часу, тому що коли ще не зібрані дані, не зібрана статистика, ціна, бачите, опускається нижче першої девіації, і вона ще може, оцей перший вхід, вона може доволі довго там перебувати. І допоки не сформується об'єм, доти на ринку не зрозуміло, що таке дешево, що таке дорого для цієї монетки. Тому що ви повинні розуміти, що нижче першої девіації, чому ця зона взагалі, в принципі, важлива для нас? Тому що більшість об'єму проторговано набагато вище. Лише невеликий відсоток людей там відкриває, закриває угоди. І, відповідно, це якраз дуже гарно відпрацьовує. Тобто, ще раз,
От монетка, відкриваєте її на споті. Далі заходите, будуєте індикатор VWAP. Тут в мене є, бачите, перша півторачка і двоєчка девіації. І, звісно, що я можу, бачите, ще дивитися 0,3, 2,5 і 3. Звісно, що коли монетка тільки ліститься, то чим нижча девіація, тим краще, бо тоді цей розкид більший. Ну і відповідно, що я вам рекомендую робити, на тих монетках, які вам подобаються, ви просто перед тими зонами ставте собі алекти сповіщення, і коли ціна підходить, тоді якраз набираєте в спот. Тому що якщо ви подивитесь, що в цій ситуації ціна дала 300%, вона й допустимо ситуацію, що ви купили наприклад, не от прямо в самому низу, а ви купили, от, наприклад, ціна опустилася, і ви от в цій зоні купили. Все рівно у вас була можливість, ви теоретично бачили 200% прибутку. І, відповідно, у вас більше шансів заробити. Бо проблема багатьох людей, що вони вже часто заходять в монетки, коли вже ціна на якихось новинах, і вона заходить вище другої девіації. А вище другої девіації, особливо як ціна в боковику, це категорично не можна робити, бо це майже завжди буде збігати з піком монетки. Тут вам інший приклад того, як іноді не буде красиво відпрацьовувати, і теж на це треба звертати увагу, що іноді монетки не будуть відбиватися від першої девіації, яка ось тут в мене оцим сірим виділена, а вони будуть уходити набагато нижче. І ви маєте дивитися за тим, як себе, в принципі, монетка поводить. Якщо вона постійно опускається нижче першої девіації, то наступні рази вона так само може набагато глибше опуститись. І от вам приклад арбітрів. Бачите, він, наприклад, опустився нижче першої девіації взагалі аж до 70 центів. І в таких ситуаціях просто, коли монетки слабші, там арбітрем, тому подібне, ви маєте це розуміти, що вони можуть підійти, наприклад, до другої девіації і тому подібне. Тут він взагалі, бачите, опустився аж до другої девіації, і якщо би аж біля другої девіації його купляти, то тільки тут можна було 100% получити. А якщо би ви от прямо від першої, то в кращому випадку могли би вийти в нуль на ось у цьому рості. Ну, зараз, от, наприклад, арбітром він в зоні перепродуваності, і якщо він має право на життя, це якраз у той час, коли ви його набираєте на спот. Коли він стає вище сірої, ви вже обережно маєте бути, а коли ми вже заходимо вище другої девіації, ви вже точно маєте думати про те, щоб фіксувати частини, тому що ви бачите, от так як тут, вище другої девіації, розторгувалися пару днів, і глибоке падіння. Давайте також це подивимося на нашому любому біткоїні та інших топових монетках, як воно взагалі відпрацьовує. Бачите, от всі дані, що ми маємо на Binance, беремо, будуємо VWAP від самого початку і подивіться, де ціна біткоїна опускалася нижче. Тобто робимо перший принцип, щоб ціна має хоча б рік бути. І далі, що ми бачимо, зона, коли він опустився, це коли ціна пішла нижче, тоді було 5000. Тобто від 5 до 3 це якраз була фундаментальна зона, де треба було набирати його. І бачите, наступний раз така фундаментальна зона була тільки от на ковіді, коли ціна знову опустилася нижче. Тобто, як бачите, така штука не є часта, але якщо ціна заходить нижче першої девіації, це якраз от вам коли треба. І бачите, ось тут, коли ціна підійшла до другої девіації, це якраз зона була, де треба було думати про те, щоб хоча б частинку скинути. Бо, розумієте, ви ніколи не будете знати, коли буде отаке відбиття, а коли буде ось такий жорсткий вихід. Тому що біткоін, він красавчик, він класно пішов. Але є інші монетки, які, наприклад, дуже довго падали, і ми зараз їх так само розберемо. Ще є інший варіант, як цей VWAP можна використовувати. Я про це чуть пізніше розкажу, а ви поставте лайк і напишіть в коментарях, чи хотіли би ви от прям детальну інструкцію по налаштуванню цього індикатора, щоб от прям під купівлю монеток на споті. Ну і інший приклад, якщо ми візьмемо від початку всього пампу, останній раз це коли ціна в 22-му падала від ціни 28 до ціни 16 тисяч, бачите? Тобто це якраз от зона перепроданості. І замітьте, це був єдиний період, коли ціна опустилася нижче 20 тисяч, коли ціна була нижче 1,5 девіації. І зараз, як ви бачите, біткоін в гарному сильному тренді. Ну, біткоін зараз в зоні перекупленості, і навіть якщо щось купувати, то в ідеалі, щоб він хоча б трошечки дав відкату. Йдемо до ефіру. Ефір взагалі останній раз був в зоні перепроданості в 2018 році. От на ковіді він навіть не добив до зони перепроданості. І звідти це почався ось оцей сильнющий тренд. Далі знов в 22-му на падінні всього ринку. І аж
От недавно, в квітні 25-го, він досягав зони перепродажу. Ну, він майже її поцілував. Бачите, іноді бувають періоди, коли ціна прямо опускається і довго наторговується. Він, бачите, вже відбився і вже підходив в зону перекупленості. Вже дуже близький до неї. Наступний приклад для вас – це посилання. Якщо ви знаєте, це монетка, яка гарно виросла. А ось цей період, коли скаманув FTX, то її, бачите, злили. І то вона навіть не доторкнулася до першої девіації. В деяких ситуаціях я рекомендую використовувати підхід, не обов'язково будувати від самого початку. Ви просто можете використати, наприклад, дані за останні 2 роки. І там дивитися, чи дані за останній рік. І там дивитися, де якраз є оця зона найбільшої перепродуваності. Ну, тут, якраз бачите, в 23-му році. І останній раз, коли ми вже як від низу побудуємо, то, бачите, Solana весь цей тренд була вище зони справедливої ціни, і от тільки недавно аж дотягнулося тільки до VWAP. Тобто зона перепроданості тут навіть неї не пахне. Ну і пам'ятайте, що ця штука вона от буде найкраще працювати, коли ми маємо от таку монетку, так як, наприклад, Ripple, і Ripple в боковику дуже довгий період часу, і от по таких монетках це насправді найкраще дивитися, тому що такі монетки мають дуже багато даних, і там оця зона перепроданості, вона навіть набагато краще буде відпрацьовувати. І от вам вже хоча б від року даних, де тут є 350 днів, і як ви побачите, то от ціна підходила, ціна навіть не могла опуститись нижче. Погодьтеся, набагато краще купляти хоча б нижче VWAP, чим от купляти, наприклад, на ось оцих імпульсах. І от вам Dogecoin, те саме сталося. Ціна перейшла в боковик, хоча б на якийсь довший період часу. І далі, вже коли ціна опускається нижче. От бачите, Dogecoin, певно, єдина монетка, яка взагалі системно опускалася нижче другої девіації. І бачите, то от такі монетки, тоді треба їх... Ви маєте дивитися, якщо системно монетка опускається нижче другої девіації, то вже тільки другу девіацію використовувати. І тут після імпульсу, от перша девіація, і вже з неї, бачите, виходили. Далі звідси, скільки це було імпульс? 200%. Тут, на жаль, не добили. І вже з нього, бачите, відбувся великий вихід. Одним словом, друзі, VWAP дуже сильна штука, тому що, по-перше, ви будете бачити, чи ви взагалі заходите в фундаментально хороші зоні, чи фундаментально погані зоні. Друге, треба вивчати, як його правильно використовувати. Тому я для вас підготував для початку відео, ось тут буде відеоурок, про тому, що таке, в принципі, цей індикатор VWAP, як він рахується, будується і тому подібне. Візьміть його, подивіться і вже далі вивчайте, щоб ви могли це використати для себе.